пане Костянтине, ми завжди з вами піднімаємо це питання в нашій розмові. З останнього, що ми чуємо, що F-16 можуть прибути до України наприкінці весни, на початку літа. Усі обіцяні літаки одразу не надійдуть, акцентують в Збройних силах України, саме представник повітряних сил, звісно ж таки, за словами Юрія Ігната, питання полягає в тому, наскільки буде готова інфраструктура та всі фахівці, які зможуть обслуговувати літаки. І ось що він говорить конкретніше, саме про інфраструктуру. Готовність цієї інфраструктури є дуже непростим питанням, за словами Ігната, бо для того, щоб підготувати це капітально, потрібні роки. Ідеально сьогодні було б взагалі це під землю заховати, як Іран це робить, і все, і мати спокій. І можете, пане Костянтине, пояснити, що це за інфраструктура, як це ховати під землю, і чи робимо ми щось таке вже подібне, так, наскільки я розумію? Ну, пан Ігнат, він мав на увазі, що іранці там побудували підземний аеродром в пустелі, і там літак залітає, і зразу там злітно-посадкова смуга уходить під землю, і вихід таким чином теж робиться. Поставка літаків відбувається в рамках військової допомоги. А от створення інфраструктури, створення всіх умов, будівельні роботи і подальше обслуговування цих літаків, воно лягає на плечі нашого бюджету. І авіація – це досить така дорога насолода мати свою авіацію. Тому мене дивує, коли там якісь експерти, оглядачі кажуть, нам треба 200 літаків, нам треба там ще щось. Я питаю, а за рахунок чого? Тобто я не бачу засобів фінансування цього. Нагнати літаків то можна, але обслуговувати їх, проводити ремонти, налагодити логістичну сервісну систему – це така досить складна задача. І все опирається в гроші. Є гроші, є інфраструктура. Нема грошей, нема інфраструктури. А взагалі, такий мінімальний варіант – це перше. Зараз, коли наші аеродроми атакують, то вони намагаються ліво піднятися в повітрі. Якщо працює балістика, там, скажімо, вона може працювати вдовж північного кордону, там 48 пускових установок стоїть, іскандерівських. Якщо вони будуть бити балістикою по аеродрому, то тоді треба дуже серйозні мати засоби захисту. Це капоніри, це різного типу ангари. Но з точки зору безпеки, я думаю, все ж таки прав, тому що підземне сховище, його можна краще захистити, ніж, скажімо, простий ангар. Ангар пробивається. Угу. Тим ракетам, які зараз використовуються, ангар пробивається. І тоді це загроза саме для літака. Окрім самої інфраструктури фізичної, тобто аеродроми, полоси, захисти, капоніри, ангари, підземні сховища, треба мати ще все обладнання для обслуговування цих літаків, всі там куча технічних там нюансів. Думаю, що технарі наші вже готові, і ця частина, думаю, готова. А от все інше, воно ще готується. І якщо встигнемо там до червня, то буде в червні, якщо не встигнемо в червні, буде пізніше. Це все, на мою думку, те, що я бачу, те, що я читаю повідомлення наших партнерів, вони вже готові, пілоти наші готові, технарі наші вже готові. Тобто справа зараз за нами, а все це впирається просто в гроші. Тобто виходить, що єдина чи не єдина проблема – це де зберігати ці літаки. І в нас, як я розумію, ще немає конкретних місць для цього, і, як сказав Ігнат, було б ідеально під землю їх сховати, хоча ми цього ще не робимо, бо, як ви кажете, немає грошей. Так, да, саме так. За 2 роки просто, я думаю, пане Костянтине, чому не вирішили? Відлік часу треба починати не 2 роки тому, а відлік часу треба починати після того, як Байден дав згоду на навчання наших пілотів.
І це було, якщо я не помиляюсь, чи то в серпні, чи то на початку вересня минулого року. З цього часу ми почали працювати. Але ж ви пам'ятаєте, що у нас десь к тому часу почалися проблеми з передачею значної кількості озброєнь, і нам треба було вирішувати, або нам робити інфраструктуру під F-16, або закуповувати там озброєння, які не йшло б в форматах військової допомоги. Зрозуміло. Стосовно самих F-16, є думка, що, звісно ж таки, F-16 зможуть змінити або вплинути значним чином на ситуацію на фронті. Мовляв, росіяни після того, як ми почнемо застосовувати F-16, не будуть, як зараз, вільно почуватися в небі і не зможуть керованими авіаційними бомбами розбивати оборону Збройних сил України. І також є думка, що якби у нас вже були на озброєнні F-16, то, можливо, ситуація в Авдіївці, приміром, була б зовсім іншою. Можете ви з цим погодитись чи ні? Ну, це все сумніву, тому що якщо б десь вздовж лінії фронту було патрулювання F-16, то я не думаю, що росіяни би там наважалися там дуже сильно залітати на такі відстані від лінії розмежування. Наші б не залітали туди, тому що у росіян досить серйозно, досить потужне ПВО. Але і вони б не залітали, тому що за дистанцією дії ракет F-16 можуть там літати, можуть виконувати спеціальні там протиракетні маневри. Я не думаю, що була ситуація доведена до повітряного бою, тому що в повітряному бою там все може бути по-різному. Але це однозначно би стримувало російську авіацію і не давало їй там можливості отак от нахабно так себе ввести вздовж нашого кордону.